свято, та я мольне проти березі матусі, данка і жарідний край цвіте. Любля жити Миколая, сану кожен віддає, та вольбані вобиває, всі він повідь подає. І без нього Божа ласка в небо сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Хоч рік новий і все не близько, хоч холодно на дворі слишком, та до нас скоро Миколай прийде до школи. Їде, їде, їсть багатий у дитячий край. Хто це їсть, ви відгадали? Зато старенький Феведік. Колись ти, Микола, з небес на землі йде, та кожен дім і школа молит діл буде. Коли замерзла річка і став біленький гай, зійшов у темну нічку на землю Миколай. Чарівному мішку.